Пані Ірина, доброго дня. Доброго дня. Що ви робите в цей гарний день на Бердичській митниці? Що ми робимо? Дочекалися контрабанди, з якою почали в п'ятницю того, неділю назад, ровно, да? І зараз будемо перераховувати 11 194 єдиниці, 5200 тонн нового, будемо казати, товару для наших хлопців. Я дуже хотіла зробити такий подарунок на 30 років ЗСУ, незалежності. Да, дуже хотіла їм зробити такий подарунок їхнім родинам для того, щоб вовремя все розмитнити це все і роздати родинам. Але на даний час вийшло так, як вийшло. Приїхали, значить, сам начальник відділу контрабанди Житомирської митниці. І зараз будемо перераховувати все. І з цього будемо бачити, які їх дії далі. Тому що до цього воно було... Сложність якась. Ну, сподіваємось, усі розуміють, що це дуже важливо. Дуже... Розкажіть про цю людину, яка доставляє до нас з Німеччини. Я вам скажу, Юрген Маркін і його дружина Людмила Лав. Це люди, які з 2014 року підтримують нашу Україну як військових на передовій, так і людей, які склали життєві обставини дуже складні. На сьогоднішній день це 17-й вантаж. Зараз там в Німеччині чекає ще два вантажі. Швидка допомога, ще одна, і вантаж опять-таки для сімей, які в складних обставинах, багатодітних. Да. На сьогоднішній день ця людина має від Генерального штабу, від Міністерства оборони, від командуючого ООС нагороди за те, що дуже багато оптики так допомоги пішло на фронт. Крім цього, швидка допомога на військовому шпиталі Покровська, яку вони подарували. І людина признана кращим благодійником із-за кордону Асоціації України. У нас в 19-му році вони отримали бурштинову армію. Дякую. Дякую, пані Ірино. Ви оптимізм є. Я сподіваюся, усі розуміють, що це дуже важливо для країни, щоб люди, які за кордоном розуміють наші проблеми, нам допомагали і розуміли, що да, у нас є деякі труднощі, але ми справляємося і саме зможемо. Головне, щоб корупції не було. Оце саме головне. Тому що митний контроль, ми прийшли як прийома, у нас є, що у нас ніякої корупції. Тобто в нас нема контрабанди. На сьогоднішній день зараз вони хай пересчитають їх, і на це перевірять ще раз, тому що так як документи є з уточненнями, тому я надіюся, що все розрішиться правильно. Дякую, я пані дуже Ірина. Дякую, хочу сказати хлопцям підтримки. Це хлопці, наші... хлопці на АТОшники, я так зрозумів, так? Я дуже дякую. Ми як получимо хлопців. Да, Боже. Все, успіху вам, хлопці, успіху, пане Ірина, все найкращого. Хай наші, хто там затримав груз, хай наші ці контрабандісти, майора такі модні, наших дітей, нашим дітям хай купляють якісь шмотки, а що, на нашу пенсію за 4,5, за 5 тисяч гривень, я думаю, це не актуально. Зрозуміло. От. І за світ, за газ, за квартиру заплатять. То хай візьмуть на убезпечення наших дітей. Дякую, дякую, на зрозуміло. На сьогоднішній день, я хочу сказати, пані Ірина Леонідівна дуже допомагає всім дітям, сиротам, допомагає і нашій благодійний фонд у неї, і вона допомагає міській лікарні. Скільки всього, ну, це просто на сьогоднішній день і так віднестися. Сподіваємося, що все буде добре. Дякую. Все, успіхи вам. Вам ще раз дякую.